Доброго ранку, в ефірі новини. Майже 4 тисячі учасників зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні складатимуть тестування із математики в Кіровоградській області. Про це новинам повідомила завідувачка лабораторії ЗНО Ліна Бутенко. Із математики в Україні розпочинається основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання якості знань. 16 пунктів тестування і очікувана кількість учасників майже 4 тисячі. 3850 осіб очікуємо на пунктах тестування. Найголовніше – вчасно прокинутися, прийти до пункту тестування і не забути документи. Основні документи, які повинен мати з собою учасник ЗНО – це паспорт і сертифікат запрошення до пункту. Я думаю, що майже всі напередодні ознайомилися з маршрутом, як дійти до пункту тестування. Сьогодні у Кропивницькому працюватимуть 11 пунктів тестування, в області 5, 3 в Олександрії, 2 в Голованівську. Учасників ЗНО із сіл до пунктів тестування підвозитимуть шкільними автобусами. Про це розповів начальник обласного управління освіти Володимир Таборанський. Всіх учасників тестування, які не знаходяться в Кропивницькому, Олександрії та Голованівську, де розміщені пункти тестування, вони будуть довезені шкільними автобусами, випускники шкіл будуть доставлені до цих пунктів тестування, оскільки зовнішнє незалежне оцінювання об'єднане з державною підсумковою атестацією. Для того, щоб шкільні автобуси довезли дітей, ми співпрацюємо з поліцією з питань супроводу. Ми співпрацюємо із органами місцевої влади з питань парковки шкільних автобусів. Ці всі питання на сьогодні відпрацьовані. 23 травня відбудеться наступне ЗНО – тестування з української мови та літератури. Його складатимуть усі зареєстровані в області учасники. Це 8 тисяч осіб. Працівники залізниці звільняються через малу заробітну плату. Нині підприємство виробничих підрозділів Знам'янської філії Одеської залізниці потребує понад 200 працівників. Про це новинам повідомила голова Знам'янської профспілкової організації залізничників Людмила Семіна. Наприклад, інженер станції Знам'янка з премією отримує 5,5 тисяч гривень. Каже, акція протесту під стінами Кабміну 14 травня з вимогою підняти зарплату працівникам результату не дала. На настоящий момент наразі у нас залишається право визначитися з подальшим направленням нашої діяльності, що ми будемо робити. Це буде вирішуватись на засіданні президії профспілки 23 травня. До Києва з'їдуться всі голови дорожніх організацій, які зважено приймуть рішення про подальші наші дії. Нам дуже не хочеться доводити до крайніх мір безпосередньо до зупинки роботи залізниці. Нам законом заборонено зупиняти роботу залізниці, але ми маємо інші шляхи, щоб продемонструвати серйозні наміри залізничників відстоювати свої права та інтереси. Нагадаю, 14 травня під будівлею Кабінету міністрів у Києві відбулася акція протесту Ради профспілки залізничників і транспортних будівельників України. Учасники акції вимагали підвищення заробітної плати, виконання галузевих угод, припинення скорочення працівників. На цьому відео ви бачите, як протестували учасники акції. В руках тримали прапори профспілкових організацій і плакати з написами «Здоров'я залізничника, безпека руху», «Вимагаємо виплатити 13-ту зарплату», «Кабмін, переглянь плани Укрзалізниці» та інші. Заборону на вилов риби у річках Кіровоградської області подовжено до 30 травня. Про це новинам розповіла головний спеціаліст сектору іхтіології Кіровоград рибоохорони Тетяна Волохова. У зв'язку з особливостями температурного режиму протягом травня нерест окремих видів риб уповільнився порівняно з середніми багаторічними показниками. На численні прохання рибалок-любителів та за погодженням Інституту рибного господарства Кіровоград рибохорона подовжила термін весняно-літньої нерестової заборони на 10 днів. Вилов риби та водних біоресурсів заборонений в місцях нерестовищ. Нагадаємо, попередньо у Кіровоградській області заборонили ловити рибу в місцях нересту з 1 квітня по 20 травня. Нерест – це період викидання ікри та молоки у риб. За словами Тетяни Волохової, порушників правил рибальства будуть штрафувати і притягувати до кримінальної відповідальності. Сума штрафу залежить від кількості виловленої риби і становить від 34 до 680 гривень. За її слів, за незаконне заняття рибним промислом, за рішенням
суду передбачена кримінальна відповідальність, штраф від 1700 до 3400 гривень або обмеження волі строком до 3 років. На цю годину у мене вся інформація. Наступний випуск новин дивіться в ефірі о 8:30. Приємного усім ранку. Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі «Погода» і я, її ведучий Владислав Крамаренко. На 21 травня синоптики обіцяють похмуру погоду, опади у вигляді дощу, а також грозу. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від 18 до 19 градусів вище нуля. Удень від 20 до 21 градусу із позначкою плюс. Температура по місту вночі становитиме 18 градусів за Цельсієм, а от удень температура підніметься до 20 градусів. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. На цьому все. Я бажаю вам гарного робочого тижня. Хай щастить!